Колеги, всіх вітаємо на нашому заході PR та маркетинг хабу. Сьогодні у нас дуже актуальна тема, то зробить наш діджитал маркетинг ефективним. В принципі, до нас часто звертаються компанії з такими проблемними питаннями, як недостача кваліфікованого персоналу. Тобто співпраця з такими агентствами може покрити запити компанії і допомогти зробити більш якісні проекти та вести, в принципі, допомагати тим маркетологам, які працюють у вас, так вести якісь більш глобальні проекти на новий рівень. Так, сьогодні з нами присутній Влад Шевченко, це голова піар та маркетинг хабу, та наша спікерка Ірина Цинкайло. СМО Одес-СЕО, викладач Гілель та Випрома Експерт. Вітаємо. Я також вас вітаю і рада бути присутня тут. Так, Влади. Доброго дня, колеги. Радий всіх бачити, скажімо так, був у нас довгий термін перериву між івентами, але ми, я думаю, наберемо обертів і будемо робити більш корисні івенти для нашої ком'юніті більш частіше, скажімо так. Пропоную послухати Ірину. У Ірини досить цікаві ідеї і думки з приводу діджитал-маркетингу. І з радістю передаю їй слово. А ще, колеги, малесенька ремарочка. Після кожного блоку доповіді Ірини ви зможете ставити свої питання в чаті, а також включатися, в принципі, і голосом озвучувати. Дякую. Всім продуктивного заходу. Так, добрий день. Тепер буду я з вами спілкуватись. Мене звати Ірина, дуже приємно. Я займаюся маркетингом 11 років і працюю маркетологом в компанії Одесео. Тож буду сьогодні з вами обговорювати таку важливу тему, що краще – віддати свій маркетинг на аутсорсинг або побудувати власну кампанію, які є переваги, які недоліки кожного з варіантів. І будемо разом з вами розбиратись, як краще сформувати команду і все для того, щоб наш маркетинг був максимально ефективним. Тож, ну давайте вже ближче, я зараз покажу свою презентацію. Ви зможете отримати презентацію і всі корисні матеріали, які я підготувала саме для вас. Так, ну, такий невеличкий огляд того, що ми сьогодні маємо сьогодні проробити, що маємо обговорити. Так, тож, спочатку ми з вами обговоримо, що обрати, що краще, аутсорсингова компанія чи 100% краще внутрішній відділ. Далі ми поговоримо, де знайти фахівців зараз в такий важкий час і де можна знайти агенцію-партнера, бо як знайти фахівців, так і агенцію-партнера зараз не дуже легка справа. Тож, обов'язково про це поговоримо. Далі я буду детально розповідати, на що треба звернути увагу, якщо ви обираєте партнера. Да? Це дуже важливий етап, або ви довіряєте свій інтернет-маркетинг і те, що треба вам, щоб співпраця була вдалою та надовго. І далі такий буде основний блок. Я хочу сказати, що це буде більша частина за часом та за матеріалом, як побудувати ефективну роботу. Я хочу на підставі власного досвіду дати вам якісь рекомендації, певні KPI, а також перелік робіт, які можуть для вас виконувати аутсорсингові компанії. Я це роблю на підставі власного досвіду і те, як ми співпрацюємо. Хочу сказати, що я маю досвід співпраці з компаніями, які повністю мають свій власний відділ маркетингу in-house, бо також, окрім інтернет-маркетингу, ми пропонуємо послуги з навчання або аудиту власного інтернет-маркетинг відділу компанії. А також, ну, звичайно, ми співпрацюємо з компаніями в Україну, а також з іноземними компаніями щодо інтернет-маркетингу. В деяких випадках ми забираємо цілком маркетинг, окрім діджитал
маркетолога на себе. В деяких випадках ми виконуємо тільки частину робіт, частину послуг, щоб забезпечити деякий напрямок просування. Тож в мене є досвід як повністю, коли аутсорсинг забирає цілком маркетинг, так і частково. Будемо про це сьогодні говорити. Праворуч зверху ви можете побачити три запитання, навіщо я їх сюди додала. Справа в тому, що якщо ви як маркетолог одразу зараз знаєте відповіді на ці всі три запитання, то можу сказати, що ви сьогодні будете допомагати мені вести лекцію. Якщо ви не знаєте відповіді або сумніваєтесь в деяких моментах, то я впевнена, що вам буде цікаво і навіть треба більш сконцентровано подивитися сьогоднішню лекцію. Давайте я ці всі три запитання прочитаю, і ви зможете зрозуміти, чи є у вас одразу відповідь. Скільки коштує залучення клієнта з кожного каналу онлайн-маркетингу? Так? Скільки продажів приносить кожний канал вашого диджитал-просування? І яка ефективність кожного каналу онлайн-маркетингу? От якщо ви одразу можете відповісти на всі ці три запитання, вам, я не хочу сказати, що буде нецікава сьогоднішня лекція, але ви мені точно будете допомагати. Тож, поїхали розбиратися далі. Так, у нас є два підходи, і як можна організувати, це аутсорсинг або in-house. Да? Давайте, якщо, може, в когось є проблеми з термінологією, це нічого страшного, ви можете поставити запитання в чаті, деякі терміни я буду пояснювати. Так? Аутсорсинг – це коли ви наймаєте працівників так віддалено або навіть цілу компанію і віддаєте частину послуг або всі послуги цілком на те, щоб ця компанія це робила. Це називається аутсорсинг. Інхаус – це коли ви всередині своєї компанії робите свій власний відділ маркетингу і будуєте свій маркетинг за допомогою своїх співробітників. Обидва підходи, вони мають переваги та недоліки. Бачите, навіть попри те, що я людина з боку аутсорсинг-маркетингу, все одно я знаю, що навіть такий спосіб має недоліки. Давайте спочатку поговоримо про переваги аутсорсингу. Я вважаю, що це один з моментів дуже ключовий, що у фахівців, які працюють в аутсорсингових компаніях, дуже багатий досвід роботи з різноманітними бізнесами та тематиками. І вони цей досвід можуть використовувати, ну, вони використовують для того, щоб зробити ваш маркетинг більш ефективним. Дуже часто самі агенції, вони є партнерами рекламних систем, таких як Google, Meta, а також партнерами деяких платформ та сервісів, які також дуже корисні для інтернет-маркетологів. Через те, що вони є партнерами, вони постійно проходять навчання. А також деякі рекламні системи своїм партнерам надають нові послуги для тестування, як то кажуть, в бету. Так? Тож, якщо ви співпрацюєте з партнером, з аутсорсинговою компанією, вона може вам запропонувати якісь нові інструменти, якісь класні штуки, які ще не можуть піти в такий широке використання. Тож це також, на мою думку, перевага. Якщо порахувати в середньому, то вартість послуг агенції взагалі буде дорівнювати або буде менше, ніж свій власний відділ маркетингу. Тому якщо ви хочете оптимізувати якісь розходи на маркетинг, то треба розглянути цей варіант. Також вам не треба влаштовувати в офісі окремий простір, ви не навантажуєте вашого HR по найму співробітників. І це дуже просто. Наприклад, замінити агенцію значно легше, ніж звільнити та знайти нового працівника. І в цьому випадку мені здається, що це перевага. Агенції, з мого досвіду, вони дуже сильно мотивовані. Через те, що я сказала, що змінити агенцію легше, ніж змінити співробітника, я завжди жартую, що ми в шпагаті. Ми завжди намагаємось знайти якісь рішення, запропонувати. І це також перевага саме для клієнта. Також можуть бути і недоліки в цього підходу. Да? Через те, що
Співробітника агенції може бути кілька проєктів, і він може недостатньо занурюватись в проєкт або не знати всієї глибини деяких нюансів по проєкту, тому що він працює зазвичай віддалено. І якщо в нас не побудована чітка комунікація, то може бути така проблема, що виконання деяких задач може бути з затримкою. Я кажу про все може бути, бо це не обов'язково. Але такі варіанти треба теж розглядати і не упускати. Давайте тепер подивимось, чому іноді краще зробити ін-хаус відділ маркетингу. Справа в тому, що коли команда працює над одним проєктом, то і на протягом дуже великого часу занурення відбувається 100%. Люди знають такі нюанси про проєкт, які дуже важливі, і вони дійсно можуть покращити маркетинг. Власна команда може збиратись, брейнштормити і генерувати ідеї, бо вона знає цей проєкт в динаміці, з досвідом, в часі, і вона дуже зацікавлена в розвитку цього проєкту. І у команди є фокус. Вони працюють над одним проєктом, вони не відвлікаються, вони постійно живуть в цьому проєкті. Це також є плюс. І те, що вони біля вас, те, що вони працюють на вас, то це завжди, майже завжди, дуже швидка реакція. Тож це переваги. Але в цього підходу є також і недоліки. Так часто буває, що якщо команда дуже довго працює над одним проєктом, то є такі, бракує трішечки досвіду на різних проєктах. Тобто, взагалі, якщо у людини до цього було небагато досвіду, він прийшов ін-хаус, то він не збагачує цей досвід і, звичайно, може бути навіть менша кваліфікація. Я не хочу про це казати, бо працівники ін-хаус дуже часто теж дуже кваліфіковані, вони приходять з досвідом, але є такі моменти, що не завжди достатньо кваліфікації ін-хаус фахівців. Справа в тому, що майже всі інструменти дуже швидко розвиваються. Постійно якісь зміни в SEO, в рекламі в Гуглі, TikTok, Meta, постійно якісь оновлення. І коли ти працюєш на багатьох проєктах, ти вдосконалюєш і розвиваєш свій досвід дуже природньо. Так? Окрім того, що в тебе ще й постійне навчання. Тож, до недоліків я вказала менше досвіду роботи на багатьох проєктах. Я написала, що менша мотивація – це як і більш пасивна позиція, це як недоліки. Справа в тому, що от я хочу сказати, що серед нас, серед маркетологів та диджитал-фахівців, вважається так, що якщо ти трішечки втомився від темпу кампанії інтернет-маркетингу, де в тебе багато роботи, багато проєктів, треба бути многозадачним і дуже такий швидкий темп роботи. Іноді, коли люди втомлюються, фахівці, вони можуть шукати роботу in-house. Тож, в нашому середовищі вважається, що робота in-house більш тепле містечко. Ну, просто, щоб ви знали, різниця є навіть у відчутті того, де краще працювати, а де більш напружено. Дивіться, кожен з цих варіантів має як переваги, так і недоліки. Немає ідеального варіанту. Також хочу сказати те, про що вже зазначили сьогодні перед лекцією. Зараз дійсно є проблема в пошуку дуже якісних фахівців. І саме власнику бізнесу або керівнику, йому іноді дуже важко оцінити специфічний якийсь фах. Так, людина може розповідати, що вона все знає, а потім вона навіть може робити вид, що вона це робить, а потім насправді відбувається, що недостатньо. Тому що, наприклад, навіть сам інтернет-маркетолог, він не може провести співбесіду і оцінити програміста. Або який технічний потенціал є у аналітика. Або чи як володіє фахівець налаштування реклами всіма інструментами, да, яке в нього розуміння цього, наскільки глибоко. Поверхнево – це неважко опанувати ці інструменти. Тож, дійсно, в цьому випадку аутсорсинг, якщо він має постійне навчання, в цьому випадку
спеціалізація та рівень підготовки фахівців в середньому вищі. Але прийняти рішення, який спосіб обрати, можна тільки після того, як ми проаналізуємо оці чинники. І справа в тому, що не буває такого золотого стандарту, який би підходив всім, бо всі тематики різні, всі компанії різні, всі мають різний дохід, різний напрямок, різні варіанти. І що обрати, буде дійсно залежати від кількох чинників. Наприклад, тематика. Деякі тематики, вони дозволяють віддати цілком диджитал-маркетинг на аутсорсинг. Без проблем. Просто цілком. Деякі тематики, вони потребують, щоб люди знаходились тут, створювали контент, допомагали там щось робити тут і зараз. Також дуже важливо, який рівень конкуренції в тематиці. Справа в тому, що якщо ви працюєте в e-commerce, в дуже висококонкурентної тематиці, тоді, можливо, вам буде замало одного фахівця на просування SEO. Можливо, вам потрібно їх буде 5. Так? А можливо, в цьому випадку легше взагалі віддати це повністю аутсорсинговій компанії, де на вас буде працювати ціла команда. Так? Ну і як підтвердження, дуже багато e-commerce, таких відомих, як Розетка, наприклад, вони частину своїх напрямків вони віддають аутсорсинговим компаніям. Тобто, то є підтвердження, що якщо ви працюєте в висококонкурентної тематиці, вам потрібний більший рівень кваліфікації співробітників, так? І більший досвід. А також дуже важливо, які у вас джерела просування. Наприклад, якщо ви сфокусовані на просуванні за допомогою платної реклами, такої як Google, Meta, TikTok, LinkedIn, YouTube, то в цьому випадку також можна легко віддати на аутсорсинг. Якщо ваші джерела просування основні – це соціальні мережі, тобто ваші сторінки вам заміняють сайти, магазини тощо, ви постійно генеруєте дуже багато контенту, то в цьому випадку віддати цілком ваше просування на аутсорсинг буде складніше та дорожче, і вам краще залучити до себе in-house співробітників. Ну і все буде залежати від обсягу робіт. Да? Від обсягу робіт. Наприклад, ви використовуєте імейл-маркетинг як просування, але не постійно. Ви робите якісь розсилки до певних інформаційних приводів, і ці роботи вони виконуються не кожен день. Навіщо вам брати інхаус імейл-маркетолога? Вам краще купити цю послугу на аутсорсингу і оплачувати не постійно фахівця, а тільки тоді, коли вам потрібна така послуга. Да? Навіщо, щоб він просто сидів у вас в офісі і займав місце? Ну і також рівень рентабельності або гроші. Бо як на внутрішній відділ маркетингу, так і на аутсорсинг потрібні гроші. Якщо рівень рентабельності дозволяє, ви будете залучати більш кваліфікованих фахівців, які зазвичай коштують дорожче, або компанію, або навіть кращу компанію, будете змінювати рівень компанії, щоб отримати більшу ефективність, бо головна мета кожного власника бізнесу, керівника та інтернет-маркетолога – правильно масштабувати бізнес. І щоб ваш бізнес був ефективним, щоб прибутки зростали. Тож ви будете влаштовувати роботу з інтернет-маркетингом таким чином, щоб саме отримувати більше грошей. Зазвичай хочу сказати, що ви вже зрозуміли це, що для кожного буде своє рішення, як організувати інтернет-маркетинг, чи віддати його, чи залучити. Але з мого досвіду, зазвичай краще всього працює комбінована система, що частину послуг ви забираєте інхаус, а частину делегуєте аутсорсинговій компанії. В більшості випадків наших клієнтів саме так і є. В когось співвідношення аутсорсинг-інхаус одне, більше, в когось менше.
по-різному вони розподіляються долі, але здебільшого це комбінована система. Ну, це трішечки такий слайд, він з одного боку серйозний і важливий, а трішечки жартівливий. Справа в тому, що якщо ви не стартуєте з бізнесу, в який вкладається одразу багато інвестицій, якщо ви проходите таку еволюцію від створення маленького бізнесу і потім поступово зростаєте, розширюєте свої послуги, ну, тобто як більша частина бізнесменів та власників бізнесу проходить цей шлях, то у вас буде така еволюція. Спочатку власник все робить сам. Так, він не тільки керує компанією, він навіть сам веде соціальні мережі. Після цього він винаймає маркетолога, і це дуже важливий крок до масштабування бізнесу і до зростання. Але бідний маркетолог тепер сам все робить сам. Так? Але це не справа маркетолога, бо маркетолог в нас це стратег. І після того, як він доводить цю ідею власнику бізнесу, маркетолог починає формувати свою команду. Буває, що він формує інхаус частину маркетингу, а потім ще, як такий, як вершина, як ідеальна вже система, він делегує частину аутсорсингової компанії. Ну і це, можна сказати, така еволюція. Іноді буває, що формується бізнес завдяки якимось інвестиціям. Люди, в яких є вже успішний бізнес, вони вирішили, я хочу диверсифікувати свої кошти. Так, я зараз маю, я хочу інвестувати в якийсь бізнес. Вони звертаються до нас і кажуть, ми хочемо розвиватися от в цьому напрямку. Будь ласка, дізнайтесь, чи є там потенціал, який рівень конкуренції, чи можемо ми там досягнути результатів. Так, ми робимо для них такий ресерч, дослідження, і видаємо таку інформацію. І він каже, добре, ми інвестуємо і починаємо працювати. Тож, в цьому випадку у нас буде одразу з кінцевої ланки еволюції. Тобто, одразу працює маркетолог, і відділ маркетингу, і аутсорсинг компанії. Скажіть, будь ласка, чи є зараз якісь запитання? Чи все зрозуміло? Можемо йти далі? Може, ви хочете щось по ходу мене запитати, щось поставити? Я не бачу в чаті, що є запитання. Чи все зрозуміло? Чи може вас щось? Так, можете включатись наразі, якщо по цьому блоку є питання, або писати в чаті, як зручно. Поки питань ми не добре, бачимо. Добре, зарано. Я зрозуміла. Так. Поїхали далі. Тут я прописала структуру фахівців, які необхідні для забезпечення комплексного інтернет-маркетингу. Так? Тобто, щоб організувати певну послугу, так, потрібні певні фахівці. І також праворуч я написала, наскільки легко це віддати на аутсорсинг. Мені здається, що не все видно. Одну секунду. Нижня частина. Добре, я проговорю, бачу, що нижню частину не видно, нічого, я проговорю, що там написано. Так, які інструменти, які необхідні фахівці, і чи можна це віддати на аутсорсинг? Зверху, навіть я підкреслила це жирним, я написала керування маркетингом, що це маркетолог та диджитал-маркетолог. Ну, взагалі, я вважаю, що для онлайн-бізнесу маркетолог – це не просто ключова деталь, людина, це просто п'ятий елемент, знаєте, як то це повітря, вода і інтернет-маркетолог. Ну, без нього взагалі не можна. І він має бути досвідченим, він має бути стратегом, системною людиною, гарним керівником. Ну, п'ятий елемент, що я можу про нього ще сказати. Дуже цікава робота, але дуже важка. І на мою особисту думку, краще працює такий варіант, коли і керування маркетингом маркетолог або діджитал маркетолог присутній інхаус. Тобто, коли він всередині. Так, можуть бути інші варіанти, але цей, на мою особисту думку, працює краще. Якщо ви працюєтесь онлайн, зазвичай у вас є сайт. Тож, якщо у вас є сайт, вам постійно потрібен програміст, дизайнер або копірайтер.
Це можна як віддати на аутсорсинг, так і мати власну команду. Все залежить від того, який у вас сайт, наскільки він складний, чи робив вам цей сайт самостійно програміст, якийсь є у вас в команді, чи робила якась компанія, це великий потужний сайт, написаний на власної платформі, який в разі необхідності доробок потребує цілу команду. Ну, то в цьому випадку інхаус дуже важко забезпечити. То це буде аутсорсинг. Органічна видача. Органічна видача, я тут написала Google та Bing, не лякайтесь. Основний пошукач в нас це Google пошукова система, але також є інше, щоб ви не забували, що в нас ще є інше, наприклад, Bing. І фахівці, які займаються органічним просуванням. Окрім SEO-фахівця, ще потрібен лінкбілдер, копірайтер, програміст. Бачите, деякі спеціалісти, такі як копірайтер, вже кілька разів було. Поговоримо про це. Я вважаю, що SEO дуже легко віддається на аутсорсинг. Дуже легко та дуже ефективно. Ця частина роботи потребує висококваліфікованих фахівців, які постійно вдосконалюються. На мою думку, аутсорсинг буде працювати краще. Google реклама, да? Це в нас сюди вся буде і пошукова, і банерна реклама, а також не забуваємо, що в Google рекламу входить ще реклама YouTube. Бо YouTube це частина компанії Google, так? І щоб забезпечити комплексно послуги з цієї реклами, вам потрібен фахівець з реклами. Дивіться, тут написано PPC фахівець. Далі по лекції це буде траплятися. Тож я одразу розшифрую на мові інтернет-маркетологів PPC, то це платний трафік, так? І він розшифровується як per pay click. Оплата за один клік. І зазвичай PPC фахівців так називають фахівців з реклами переважно в Google. Так? Переважно реклами в Google. Копірайтер, дизайнер-аналітик. Ще один раз копірайтер. І вже другий раз дизайнер. І ще аналітик. Тому що, щоб забезпечити якісно цю рекламу, нам не тільки потрібно налаштовувати самі рекламні кампанії. Нам потрібно написати тексти оголошень. Нам потрібно намалювати банери або зробити відео, ну тобто зробити креативи для реклами. І також нам потрібен аналітик, іноді для того, щоб робити деякі передачі даних в різні системи, а також щоб налаштувати звіти, аналізувати і тощо. Так? Якщо ви просуваєте YouTube, просуваєте вас як свій канал вашої компанії, і якщо ви займаєтесь тим, що ви знімаєте відео і розміщаєте, і далі просуваєте ці відео, то вам зазвичай потрібен відеооператор та монтажер. Все залежить від обсягу роботи. Скільки у вас цих відео на місяць виходить? Якщо ви знімаєте кожен день, то звичайно ви можете влаштувати в себе в офісі таку собі міні-студію. Якщо для когось це звучить трішечки нереально, я хочу сказати, наприклад, у нас є клієнт, який займається кондитерськими виробами на всю країну. І вони знімають рецепти, а також маленькі відео, як використовувати ці чи інші продукти. І вони постійно знімають такі відео, і їх дуже багато. Тож вони в своєму офісі зробили окремий кабінет, який працює як студія, і там постійно щось знімають. Соціальні мережі. Це моє улюблене. Так, тут багато треба спеціалістів. SMM-ниця або SMM-ник, контент-мейкер, фотограф, відеограф. І іноді це буде відрізнятися від того, що знімає на YouTube. Обов'язково копірайтер, дизайнер та таргетолог. Так? Тож для соціальних мереж потрібно багато спеціалістів. На мою думку, дуже класно працює, коли є така команда in-house. Якщо ви не можете це забезпечити, можливо, важко, але можливо віддати це на аутсорсинг якоїсь компанії. Я буду повертатися до соціальних мереж. Я не жартую, що я сказала, що це моє улюблене, тому що тут дуже багато моментів. Справа в тому, що у багатьох бізнесів цей інструмент забирає дуже багато часу, грошей і іноді приносить найменше продажі.
І про це ми також поговоримо. Реклама в соціальних мережах, вона може бути разом з соціальними мережами з просуванням, а може бути як і окремо. То тут потрібен таргетолог, копірайтер та дизайнер. Легко віддається на аутсорсинг, дуже легко. Імейл-маркетинг також дуже легко віддається на аутсорсинг. І внизу це у нас аналітик. Да? Він може бути як інхаус, а також може бути як на аутсорсинг. Подивіться, справа в тому, що якщо ви організовуєте такий відділ маркетингу і хочете забезпечити от всі ці інструменти, то ви можете звернути увагу, що копірайтер нам потрібен для сайту, для SEO-просування, для реклами, навіть для емейл-маркетингу. Для всього нам потрібен. Він може писати тексти оголошень, SEO-сайти на сайт, якісь цікаві статті в блог, то це означає, що це може бути одна людина. І бачите, в нього може бути дуже багато роботи. Це означає, що цю людину можна взяти собі in-house. Так? Якщо ви бачите, наприклад, дизайнер, ви можете використовувати послуги дизайнера на аутсорсі, а на аутсорсинг. А якщо ви використовуєте дизайнера для того, щоб не тільки малювати макети банерів, а ще робити для офлайн-маркетингу якісь білборди або щось таке, розробляти футболки, чашки, то в цьому випадку, бачите, він також трапляється в дуже багатьох послугах. Також це означає, що його також можна взяти собі в команду. Але це не обов'язково, що його треба брати в команду. Ви також можете з ним співпрацювати на аутсорсингу. Якщо ви вирішите після цієї лекції все ж таки забрати собі інхаус, всіх зібрати таку команду, то для вас я намалювала таку наступну схему. Так? Тобто, щоб забезпечити комплексний інтернет-маркетинг, вам потрібні от такі фахівці. І деякі фахівці вони будуть працювати на різні послуги. Так? Ну і бачите, вершина цього всього – це діджитал-маркетологи, без нього не можна. Ну, тобто, можливо жити без програміста або без копірайтера, а жити без інтернет-маркетолога неможливо, бо він ключова фігура в цьому, в цієї системі. Давайте поговоримо, якщо був такий слайд, де можна зараз знайти фахівців. Справа в тому, що дуже багато людей поїхало. Якщо вони їдуть, то залучити їх до роботи в українській компанії важко. Якщо вони айтішники, якщо вони виїжджають за кордон, то вони будуть шукати роботи за кордоном. Бо ну, через те, що закордонні іноземні компанії платять більше. Да? Що можна, де можна знайти? Я дуже раджу вам такий варіант, як поговорити з HR-ами комп'ютерних шкіл. І це дуже класна. Працює, наприклад, в нашій команді частина, може, десь 20-30% нашої команди – це випускники комп'ютерних шкіл. Я сама, як викладач, всі мої, майже всі мої співробітники – це мої колишні студенти. Якщо курс йде протягом місяця або трьох, я можу цю людину не просто на курсі навчати, а ще я слідкую, як вона виконує домашні завдання, в якій в неї підхід і який в неї потенціал. Тож, наприкінці курсу я вже знаю приблизно, як людина буде працювати. Так? І раджу вам, якщо ви шукаєте в пошуку зараз фахівці, звернути увагу саме на комп'ютерні школи. І комп'ютерних шкіл дуже багато, ви можете звернутися от, до тих, які я написала, Гілель або Вепрома. Можете знайти, пошукати профільні курси. Саме для шкіл це також дуже вигідно. Якщо вони допомагають працевлаштуванню студентів, то це підвищує їхній рівень. Ви можете не просто побалакати з HR-ом та попросити вам вибрати резюме тільки відмінників. Ви можете попросити рекомендацію від викладачів або навіть зв'язатися з викладачем курсу і запитати, чи можеш ти когось мені порадити. І це дуже класний варіант, тому що людина, яка бачила, як навчається студент, вона точно може сказати, чи це відповідальна людина, чи є в неї потенціал для розвитку тощо.
Ну, і такі банальні, такі всім відомі варіанти, як розмістити вакансію. Тут буде список сайтів, на яких можна розмістити вакансію. А також я зробила вам добірку телеграм-каналів. Дуже багато маркетологів, фахівців з різних сфер інтернет-маркетингу, вони присутні в телеграм. І телеграм-канали пропонують публікувати вакансії. Ви можете замовити там публікацію вакансії, іноді це може коштувати, наприклад, 500 гривень, так? І отримати резюме. Дуже класний, не дуже легкий, можливо, не зовсім білий, але хантинг в конкурентів або в агенції. Я вже говорила про те, що серед працівників в інтернет-маркетингу, що робота інхаус вважається більш спокійною, розміреною, і якщо людина від темпу втомилася в агенції, вона з радістю може дозволити себе вкрасти в інхаус. Тож в цьому випадку ви можете переманити вже готового фахівця і іноді з дуже багатим досвідом. Тож, отакі є моменти. Тут буде така сторінка, на якої сайти, де можна пошукати фахівців, а також телеграм-канали, до яких можна звернутися до адміністраторів, і вони зможуть розмістити таку вакансію. Звичайно, їх більше, так? Я такі, щоб не навантажувати. Де знайти аутсорсинг-партнера? Як важко знайти фахівця, не менш важче аутсорсинг партнера, тобто агенцію. Так, є така ситуація, як з працівниками, так і з агенціями. Їх дуже багато. Іноді, ну, стільки, що можна загубитися. І як, якщо ви не можете, ну, ви ж не можете дати тестове завдання аутсорсинговій агенції? Як ви скажете, давайте ви мені попрацюєте місяця 3-4, бо я розумію, що за місяць ніколи не буває результатів, і потім я прийму рішення, чи винаймати вас, чи ні. Ну, це так не працює, да? Ніхто не захоче. Було б непогано, але агенції не погодяться. Тож, знайти просто не вийде. Вам треба буде кілька факторів збирати разом. Так? Хочу сказати, що це такий дуже старий бабський метод, але він дуже класно працює, це рекомендація. Попри те, що наш сайт гарно видається по SEO, якщо ми дуже багато заявок отримуємо, справа в тому, що 90% наших постійних клієнтів, включаючи іноземних, це рекомендації, це хтось прийшов від когось. Прийшов один клієнт, отримав позитивний досвід і каже, в мене є друзі. І таким чином у нас з'являються навіть іноземні клієнти, вони приходять по рекомендації. Я маю сказати правду, що в кожної агенції як є позитивні кейси, так і негативні. Не буває агенцій, які не робили якихось помилок або щось такого. Тобто я не буду ідеалізувати агенцію і казати, що от якщо ви звернулись в агенцію, це 100% успіх. Давайте будемо як реалістами в цьому випадку. Тобто рекомендації дуже класно працює. Обов'язково прислуховуйтесь, якщо вам хтось каже добре, а також недобре, це також важливо. Далі Google. Ну, це така універсальна система. Якщо ми щось хочемо знайти, ми йдемо в Google і там шукаємо агенції, все таке інше. Вибираємо собі десь десяток, з яких ми будемо фільтрувати. Наприклад, якщо ви хочете на аутсорсинг віддати таку послугу, як SEO, це органічне просування у Google, то в цьому випадку було б дуже непогано, щоб сайт агенції також видавав. Це не обов'язкова умова, а було б дуже непогано. Тож, якщо вони змогли продвинути, просунути свій власний сайт, так, одразу скажу, що в цій тематиці інтернет-маркетингу просувати свій власний сайт важко, бо це висока конкурентна тематика. Так? Тож, якщо вони мають певне просування на своєму сайті, то вони зможуть зробити і на вашому. Далі, зверніть обов'язково увагу на рейтинги. Є українські рейтинги, такі як IT-рейтинг.ua. Він кожен рік він робить рейтинги, і там ви зможете перевірити, чи є ці компанії, які вам порадили, ви знайшли в Гуглі в цьому рейтингу, та яке місце вони там посідають. Якщо ви хочете подивитись, чи є в компанії досвід просування іноземних клієнтів, тоді
Зайдіть та перевірте на Клатчі. Клатч.ко – це дуже авторитетна платформа, на якою оцінюють компанії інтернет-маркетингу, програмістів. Ну, тобто тут будуть відгуки, там поради від іноземних компаній щодо, ну, навіть українських аутсорсингових компаній. Дуже авторитетний. Також є такий сервіс, я думаю, що багатьом в Україні він знайомий. Це Рінгостат. Це сервіс з динамічного колтрекінгу. Якщо ви працюєте в e-commerce, ви знаєте, як важливо відстежувати дзвінки. Ну, дуже люблю цей сервіс. Дуже рада, що українська компанія змогла такий достойний колтрекінг створити. Тож ця компанія, вона також організовує свій рейтинг. І це не просто, що хтось прийшов і заплатив за своє місце в рейтингу. В Рінгостаті вони таке залучають журі, які оцінюють компанію за різними чинниками. Також можете перевірити, чи є та компанія, яку ви плануєте залучити в цьому рейтингу. Не обов'язково, щоб ця компанія посідала перше місце, да? Але вона має бути там присутня і в неї мають бути позитивні відгуки. Дуже важливо, коли ви обираєте компанію, зверніть увагу, от окрім цього, рекомендації Google, авторитетні рейтинги, так? Зверніть увагу на наявність кейсів. Тож, якщо в компанії дуже красивий сайт, все просто супер, дуже класно, але немає кейсів, давайте так, в інтернет-маркетингу кейси – це як портфоліо, це як докази того, що ми вміємо робити. Тож, наявність кейсів має бути обов'язкова. Дуже класно. Наприклад, якщо у вас є клініка, лікарня, якась, ну, медична тематика, зверніть увагу, чи є кейси у відповідній тематиці. Не лякайтесь того, що, можливо, якщо вони просувають мого конкурента, то вони щось там... Зазвичай, якщо вони, компанії мають спеціалізацію, то вони різним командам дають просувати конкурентів, так, які не перетинаються. Але дуже класно, якщо є відповідний досвід в певної тематиці, то одразу вам компанія збере той набір інструментів, які будуть радити бюджети, які є оптимальними, бо в них є досвід. Також вони знають про заборонені тематики, про обмеження, що краще працює, що гірше. А іноді компанія, якщо вона має досвід, вона вам відверто може сказати: ми цей інструмент використовувати не будемо, бо він не дасть результатів. І я точно знаю. Тобто вони збережуть навіть на початку ваші гроші. Тому що якщо немає досвіду, так, вони будуть робити кваліфіковано. Але ж перші місяці це буде, ну, такий як тест, що спрацює, що не спрацює. Якщо є досвід, вони будуть починати вже одразу з того, що працює. Дуже важливо запитати, чи є сертифіковані фахівці. Ну, розумієте, ми ж не йдемо до лікаря, який не має освіти. Правильно? Тут так само. Ми довіряємо свій інтернет-маркетинг людям. Ми хочемо розуміти, чи є в них певна кваліфікація. І це нормально запитати, чи є ваші фахівці сертифіковані. Google Analytics, Google Ads, чи є в них актуальні сертифікати? І якщо хтось не дуже радісно на це реагує, то це може бути сигнал, можливо, вони не пройшли цю сертифікацію. Да? Тож нормально це запитати. Бо якщо ви потрапляєте на не дуже якісних фахівця, на не дуже якісного фахівця або на не дуже кваліфіковану команду, в найкращому випадку вони не нашкодять та не принесуть результатів. А в гіршому випадку вони можуть зіпсувати. Яким чином? Вони можуть заблокувати ваші рекламні кабінети, ваш домен може попасти, да, під певне блокування, і в цьому випадку виправляти це буде, ну, надзвичайно складно. Бачу запитання, наскільки ці рейтинги доброчесні. Ну, наприклад, ми брали участь в рейтингу Рінгостат. Так? Ну, як там з'являється, коли вони самостійно це формують. Хочу сказати, що рейтинг Рінгостат досить чесний, ми не можемо впливати. Ми являємось партнерами Рінгостата щодо динамічного колтрекінгу. Вони дуже класні
хлопці та дівчата, але ми не можемо їм зателефонувати і сказати: ну ми ж такі класні, ми ж ваші партнери, будь ласка, ну давайте ми в трійку попадемо. Так не можна. Що стосується Клатча, це дійсно незалежний і дуже доброчесний. Доброчесна така платформа, і відгуки там зазвичай складні. Отримати відгук на клатчі нереальний, це неможливо. Вони перевіряють, вони дуже сильно перевіряють. На що треба? Ви дуже класно поставили запитання, на що треба звернути увагу? Ви дивіться, самі компанії, які займаються інтернет-просуванням, вони ж знають, наскільки відгуки важливі, тож вони будуть робити все можливе, щоб їх залучити, можливо, іноді купити. Тож, в цьому випадку, будь ласка, звертайте увагу, наприклад, на відгуки в Google Мой Бізнес. Якщо в компанії є негативні відгуки, і, наприклад, не один, не два, а їх багато, так, вони там обробляються, але їх щось більше, ніж потрібно, то в цьому випадку це має бути для вас сигналом, що щось не так. Так? Тож, звичайно, компанія аутсорсинг буде слідкувати за репутацією, за своїми відгуками, але вони не можуть видалити відгук на Google Мій Бізнес. Ну, ці відгуки майже немодеруємі. Вони можуть написати як відповідь, обробити, ну, видалити цей відгук вони не можуть. Тож, якщо ви бачите негативні відгуки, то в цьому випадку це сигнал, що компанію, можливо, не варто з нею співпрацювати. Це не стосується, наприклад, от якщо ми візьмемо якісь гігантів в сфері аутсорсингу, ви побачите в них негативні відгуки. Ну там немає. Чим більше ви розвиваєтесь, чим більшою компанією ви стаєте, тим більше буде задоволених та незадоволених клієнтів. На жаль, в будь-якої сфері, і в нашій в тому числі, негативні відгуки пишуть значно легше, ніж позитивне. Якщо людина заплатила гроші, отримала якісний інтернет-маркетинг, да? Ну, тобто вона купила і отримала те, що вона очікувала отримати. І вони ж не біжуть і не кажуть: о Боже, я хочу всім порадити сьогодні мого партнера. Вона думає: дульки я таке скажу, да? Нехай він просуває тільки мене. Може, конкурент, який дізнається, я не буду такого писати. Тож іноді дуже важко отримати. Іноді наші клієнти, вони просять нас підписати NDA. Да? Ми не можемо ні кейс написати, нічого, навіть якісь озвучувати їхні назви ми не можемо. Вони ховають інформацію, хтось просуває. Вони не хочуть про це казати. Ну, тож відгуки вони теж не напишуть. Ну, але звертайте увагу саме на негативні відгуки. Так, поїхали. Зараз буде наступний блок. Перед наступним блоком хочу я вас спитати, чи все це тут зрозуміло? Можливо, у вас є запитання. Можете поставити їх голосом, а можете написати в чат. Так, якщо можна, є запитання. Доброго дня, мене звати Катерина, компанія Phoenix Contact. У нас питання щодо досвіду у відповідній тематиці. Тому що у нас компанія, там тематика досить специфічна, це промисловість, B2B. І я розумію, що агенцію з досвідом у відповідній тематиці, взагалі тематика важка, важко знайти агенцію, у якої вже є хоча б досвід або спеціалісти, які в цій тематиці розуміються. Я не наполягаю, у нас є свої там інженери, які знаються. Але питання, ну, але ми там намагаємось якось там просувати і там, зокрема, в Інстаграм потрошку заходити, як це не дивно. Але питання: скільки часу? Ну, тобто, я агенцію попереджала, що у нас специфічна дуже тематика, і це буде важко. Ми готові допомагати, вичитувати, редагувати тексти. Але питання: скільки часу треба дати, чи там більш-менш прийнятно для агенції і для нас зрозуміти, що йде у нас чи не йде? Тому що, скажімо, зараз дуже багато часу виходить, іде і у мене, і у моїх колег на вичитування і редагування. Я б хотіла, щоб цей процес займав у нас мінімум часу, але поки що там за 3 місяці дуже-дуже важко. От скільки часу треба дати агенції, щоб зрозуміти, злетіли, не злетіли, і чи шукати іншу, у яких може бути кращий там якось підхід до тематики? От таке питання.
Так, дуже добре запитання. Дивіться, все залежить від того, які послуги ви надали на аутсорсинг. Якщо ви віддали на аутсорсинг та замовили Google рекламу, то вже з першого місяця ви можете зрозуміти, працює чи не працює. Рекламні інструменти, вони дозволяють зрозуміти, працює чи не працює, вже з першого місяця. Якщо ми говоримо про SEO-просування в Гуглі, це може бути по-різному. В деяких тематиках ефект може піти після третього місяця. В деяких тематиках може не бути ефекту після року. Ну, але він може бути незначний. Що стосується саме розуміння, чи є правильне співпадіння між кампанією та замовником, то зазвичай місяця-двох може вистачити. Якщо ви кажете про проблеми в написанні текстів, дійсно таке буває, коли специфічна тематика, іноді краще навіть взяти in-house, якщо дуже багато текстів, і забрати цю послугу в агенції, і щоб писав внутрішній фахівець. Наприклад, якщо специфічна тематика, така як? Ну, саме специфічна, що нам траплялося там, де ми не могли жодного разу узгодити жоден текст, це медична тематика. Бо то, як хоче бачити свій текст певний лікар або компанія, вони мають бути дуже високого рівня і вони мають бути кваліфікованими. Тут не може бути мови про те, щоб ми забрали і писали класні тексти, ми їх не напишемо. Наприклад, якщо промисловість, теж дуже багато нюансів. І що робить аутсорсинговий копірайтер? Він гуглить. Або ставить завдання, промти для GPT-чату. Навіть для платного цього буде замало. Треба, щоб людина писала так, як вона є той інженер. Тож, отакі, в цьому випадку, які можуть бути розвідки подій, треба розуміти, які тексти. Наприклад, якщо агенція каже, нам ці тексти потрібні для, не для людей, а для роботів, щоб ваші сайти краще індексувалися, то, можливо, в цьому випадку треба трішечки понизити свою планку з точки зору кваліфікації цього тексту, ну, звичайно, щоб там не було якихось помилок або просто неправди написано, да? І дозволити написати тексти, бо вони не для людей, а вони для роботів, які будуть індексувати свій сайт, якщо це SEO-тексти. Да? Тут вимоги до текстів інші. Вони мають бути насичені певною кількістю ключових слів, а також їхніми формами. Тож іноді вони мають бути унікальними, що також дуже складно. Тож треба, можливо, ще раз поговорити, в чому проблема з точки зору узгодження. Якщо вони не можуть достатньо кваліфіковані написати на блог, забирайте цю частину роботи до себе. Спробуйте, також це нормально, попросити агенцію змінити копірайтера. Ну, тобто, нехай спробує інший копірайтер написати в вашій команді. Мені не подобається там стиль, знаєте. От це нормально попросити, і вони скажуть, добре, ми віддамо, можливо, інший копірайтер зможе по-іншому. Так? Тож, якщо ви бачите, що це тексти – це проблема, то навіщо вам це партнерство нікому не допомагає? Вони роблять, беруть за це гроші, ви вичитуєте і витрачаєте стільки ж часу, якщо б ви саме написали цей текст. Це не потрібна робота. Тож, з двох боків треба тут поговорити. Просто чесно поговорити. Ви не пишете гарні тексти, нам це не подобається. Можливо, вони роблять геніальні налаштування. Але вони не можуть це показати, тому що не узгоджені тексти. Тож, спробуйте, можливо, переробити структуру як зони відповідальності. І спробувати. Тож, зазвичай за 3 місяці буде зрозуміло, чи підходите ви з партнером, чи ні. Окей, дуже дякую. Дякую за Прошу. Так, тоді їдемо. Пішли далі. От як побудувати ефективну роботу? Дуже дякую, Катерині, за це запитання, тому що це було як перехід до наступної частини. Тож, як домовитись ефективно з маркетинговою агенцією? Тож, вони приходять, іноді маючи досвід вашої тематиці, іноді зовсім немає. Як сказала Катерина, що
У нас дуже специфічна, унікальна отрасль, і дуже мало хто має досвід в ній. Але задача агенції – зануритись так в ваш проєкт, щоб за 3 місяці вже фахівці агенції могли консультувати так само, як і сам замовник. Тож вони мають розбиратися. Наприклад, якщо фахівець просуває велосипеди та самокати, за 3 місяці він може зібрати той самокат і вже порадити, що гірше. От тоді буде ефект, коли команда дуже занурюється в тематику і вивчає це так, нібито це їхній бізнес. Так, що важливо, щоб побудувати таку налажену роботу і щоб з самого початку було розуміння. Спочатку треба визначити зони відповідальності, навіть прописати певні задачі та терміни їх виконання. Як це працює? Коли ви домовляєтесь з партнером, з аутсорсинговою компанією, ви питаєте в них комерційну пропозицію. І там має бути прописано, які роботи вони виконують. Там немає буде прописано, як вони точно налаштовують. Може, там немає буде прописано, які детальні таргетинги вони використовують, або які рекламні цілі вони будуть. Ну, рекламні цілі навіть теж можуть бути прописані. Ну, тобто, не треба, щоб вони розкривали секрети своєї роботи. Але там мають бути прописані задачі, які вони беруть на себе. А також мають бути прописані задачі, які вони не беруть, які не їхня компетенція. Тож треба на початку визначити зони відповідальності. Якщо компанія досвідчена, вона одразу вам це проговорить. Наступний крок – це визначення KPI. Да? Це показники, які ви будете відстежувати. І показники, які будуть свідчити про те, чи ефективний маркетинг, чи ні. Да? Що нам треба відстежувати? От ці зони відповідальності та визначення KPI – цей процес, він такий трішечки рутинний, але за це на початку мусить відповідати як компанія-партнер, так і маркетолог. Так? То це дуже глибоко має вникати інтернет-маркетолог. Ви маєте визначити KPI не тільки загальні. Та, у вас має бути перелік загальних KPI, тобто трафік, скільки там, ми зараз подивимося всі ці KPI. А ще для кожного етапу, етапу теж, а для кожного джерела трафіку. Це для SEO можуть бути одні, для SMM можуть бути додаткові зовсім інші. Не може бути вдалою співпраці, якщо у вас не налаштована аналітика. Починати якусь мінімальну співпрацю в онлайн, в диджиталі, якщо ви не маєте аналітики налаштованої, якщо у вас не побудована система відстеження різних каналів трафіку, якщо у вас немає системи відстеження дзвінків, якщо з телефонів до вас приходять клієнти, в цьому випадку починати інтернет-маркетинг не має сенсу. Спочатку ми налаштовуємо відстеження, а тільки після цього ми запускаємо всі процеси. Навіть паралельно їх не можна запускати. Бо не зможе відстояти компанія-партнер, чи правильно вона робить маркетинг, чи неправильно. Не зможе побудувати звідти аналітик, якщо у вас немає аналітики. Було б краще, звичайно, якщо ви e-commerce, щоб у вас була наскрізна аналітика, яка пов'язує між собою всі джерела трафіку, Google Analytics, CRM-систему, і все зводить в одному звіті, який спочатку аналізує інтернет-маркетолог, це його основний напрямок роботи – аналізувати і робити стратегічний розвиток. А також, як кінцева частина, то це такий максимально інформативний звіт власнику або керівнику, хто буде далі перевіряти. Я хочу зробити такий як анонс, до чого треба прийти. Да? Тож, от такий може бути звіт керівнику, там, де у нас є джерело ліда, да? Можете побачити ліворуч, у нас є канали просування SEO, PPC, ви вже знаєте, що
PPC – це платний трафік з Google. SMM, реклама в соцмережах, YouTube, навіть тут є вебінари, та? Реферальний трафік, трафік Direct. Я розшифрую, що, що таке Direct трафік. Це прямий трафік, коли в Google шукають саме, вбивають саме назву вашого сайту. От не пошуковий запит, а саме назву вашого сайту. Якщо захочете, потім мене запитаєте, навіщо його відстежувати. І імейл-маркетинг та робота з блогерами та інфлюенсерами. Це не обов'язкові інструменти, які мають бути в кожного. Це є такий імітація, як приклад. Як приклад, який може бути кінцевий звіт, його може формувати маркетолог на підставі звітів, які дають йому партнер. Да? Тож, от, що ми можемо тут побачити? Кількість лідів, да? Що в нас таке лід? Лід – це контакт користувача. Лід – це ще не продажа, да? Не продаж, це не… Лід – це контакт, номер телефону або імейл від англійського слова «лід», що значить «вести». Тож в маркетингу контакт користувача називається лід. Тобто кількість лідів, далі сума продажів з кожного каналу, далі загальні витрати на джерела трафіку. Давайте я одразу скажу, що тут не в гривнях. Добре? Щоб ви не думали, що хтось витрачає на SEO 1500 гривень. Ладно? Ну, я тут не вказала, це може бути євро, долари, фунти. Ну, не може коштувати SEO 1500 гривень. Ви ж, ну, всі розуміють. Скільки коштує лід, да? І далі роз каналу, так? Роз ми будемо тут рахувати, як... Другий стовпчик, суму продажів, ми розділимо на загальні витрати. Так? І можна ще, хтось рахує роз в відсотках, можна ще помножити на 100. Але давайте не будемо формули вникати. Головне, про що нам каже роз? Він каже, скільки одна одиниця грошова витрат принесла продажів. Так? Тож, якщо в нас 12, то ми розуміємо, що одна грошова, давайте скажу гривня, одна гривня вкладена в певне джерело нам принесе 12 гривень. Так? Тож, чим більше ROAS, тим краще. Якщо ROAS у нас одиниця, то це означає, скільки ми вклали, стільки ми отримали продажів. Якщо ROAS 2, то це означає, що вкладена кожна гривня принесе нам 2 гривні продажі. Так? Просто розуміємо, як цей показник, ну і далі дохід. Так? Сума продажів, так? Скільки ми отримали дохід. Дохід від наших, з наших каналів. Дохід ми тут порахували як сума продажів від витрат на певний канал. Так, звичайно, тут розраховані тільки з точки зору маркетингу. Да? Тобто ми тут рахуємо загальні витрати на джерело. Що це означає? Наприклад, от в SEO. Да? Що означає загальні витрати на джерело? Це означає, скільки ми платимо нашому SEO-шнику, якщо він in-house, і скільки він витратив, наприклад, на закупку посилань або на написання текстів. Тож, скільки ми витратили на це джерело, все ми це сукупно збираємо. Наприклад, якщо це SMM, скільки ми витратили агенції комісії, скільки ми витратили грошей на фотосесію, тому що фото, ми брали з фотосесії, це все разом збираємо і також рахуємо. Так, ну, можемо зрозуміти тут, що в розрізі джерел і далі сукупні показники, так, можемо тут подивитися. Ну, я хочу сказати, що, давайте так, цей приклад – це сайт послуг, так, звичайно, всі імена змінені, всі дані
змінений, щоб ви не впізнали реальну компанію, бо не можемо сказати, але от пропорційно дуже близько до реальності. Так? І я хочу показати, от таким чином можна зрозуміти, які канали працюють краще, які гірше. До цієї простої і банальної таблиці насправді дуже довгий шлях. От воно дуже просто, це Google Spreadsheets, ну, якщо ви запитаєте, і такий не дуже складний дизайн, як ви можете побачити, але вона дуже цінна і дуже багато роботи покладено, щоб це зробити. От таке скромне і маленьке, але дуже багато роботи пророблено. Тож давайте коротенько пройдемось, що треба зробити, щоб цю нашу дуже важливу, але таку просту, але дуже важливу табличку отримати. Добре? Я ще повернусь на слайд і зараз буду казати про два моменти. Я буду з вами розмовляти про KPI, а також про зони відповідальності. Я покажу вам основні послуги, які можна віддати на аутсорсинг, що ви маєте вимагати, просити, домовлятися з агенцією, як показники ефективності та які, по яким роботам вони вам мають звітувати. Та, щоб, наприклад, ви замовляєте послугу, так, я хочу попросити от такі показники, нехай вони мені їх виводять або в Google Spreadsheets, або в Google Data Studio, а нехай зроблять мені звіт в Google Analytics. Та? І щоб ви знали, які роботи, їх може бути більше, їх може бути менше, але які роботи ви можете віддати, або 100% ви будете видавати на аутсорсинг. Ще є, от до цього слайду я хочу додати. Окрім таких технічних моментів, обов'язково ви маєте комунікувати. Я раджу мати зустрічі або зізвони з агенцією не менш, ніж два рази на місяць. Один раз на місяць ви обговорюєте звіт і результати. Другий раз на місяць ви обговорюєте точки зростання та моменти, вдалі моменти, як їх масштабувати, невдалі моменти, чому вони виникли, які є причини, чи це сезонність, чи це глобальні проблеми, чи треба на них звернути увагу, і які є точки зростання. Тож, мінімум два рази на місяць. Якщо може бути більше, не треба зізвонюватись кожен день, але от 2-3 рази на місяць було б непогано зізвонитися і все це обговорити голосом. Так, поїхали. Щоб визначитись з KPI-ями, я розумію, що більша частина з вас знають про це, але давайте все одно я зробила таку, можливо, вам буде це зручно потім використовувати. Тож у нас є кілька показників для інтернет-маркетингу, я б їх об'єднала от в таку, можна сказати, піраміду. Спочатку в нас йдуть кількісні показники, ну все зрозуміло. Тут може бути кількість відвідувачів сайту в розрізі каналів. Тобто ви збираєте кожен місяць інформацію, скільки відвідувала ваш сайт з органічної видачі, скільки відвідувала сайт з платного трафіку в Google, скільки з соціальних мереж, скільки з YouTube, ви все це маєте знати. Повертаюсь назад. Ви ніколи це не дізнаєтесь, якщо не налаштована аналітика. Розумієте? Це, ну, можливо, налаштування аналітики треба було зверху поставити. Ви не дізнаєтесь, якщо вона не налаштована. Кількісні показники – це добре, але іноді порівняти канали між собою неможливо, якщо ви дивитесь на кількісні показники, і тут вам будуть допомагати відносні показники, такі як коефіцієнти, наприклад, коефіцієнт транзакцій, середній чек в розрізі каналів, вартість одного відвідування, вартість залучення одного продажу, ну і той самий ROAS. Тож, відносні показники допомагають нам проаналізувати канали між собою, якщо кількісні показники не дають такої можливості. Далі, вже це рівень інтернет-маркетолога, це стратегічні показники. Коли в нас вже йде бізнес на ходу, і ми будемо масштабувати його, це не стартап, це не початковий рівень, у нас з'являються динамічні, якісні показники. Коли ми деякі дуже важливі маркетингові показники будемо розглядати в динаміці. Там кількість нових та постійних клієнтів, динаміка сум продажів від нових та постійних. От той перелік показників, який я даю, він не виключний. Він як більш вживаний.
Так, але ви можете сформувати це для власного бізнесу, бо не буває універсального набору показників. Кожен бізнес є унікальним. Ну і останній – це вершина, це прибуток як підсотковий показник ефективності. Все, якщо в нас дуже гарні кількісні показники, відносні показники, а якщо в нас не продається, то ніхто за такий маркетинг триматись не буде. Розумієте? Які б не були, можливо, чекати цього прибутку 1, 2, 3, навіть 6 місяців, якщо ви розумієте, що конкурентна тематика, ви можете чекати і звертати увагу на кількісні та відносні показники. Але якщо не продається, буде якась межа, після якої скаже власник бізнесу, ну, я все розумію, але ж я бізнес організовую для того, щоб заробляти. Соціальна функція – це добре, реалізація моя як власника бізнесу – добре, але бізнес для того, щоб заробляти. Тож ми все будемо і аналізувати прибуток. Далі я винесла 3 послуги, да, 4 навіть, які допоможу вам разом з агенцією, що треба запитувати і до яких показників прив'язувати. Дивіться, от ці показники, які на першому слайді, ви можете взяти, вибрати звідси всі, які вам підходять, і узгодити їх з агенцією. Так? Якщо ми говоримо про SEO-просування, то до таких показників, як витрати, вартість одного відвідування, суми замовлень через сайт саме в розрізі SEO-просування, вам обов'язково треба в агенції запитати динаміку позицій у видачі по ключовим запитам. Трішечки такий крок назад. Що це таке? Коли ви узгоджуєте SEO-просування, то ви розробляєте з компанією список ключових запитів, за якими ви хочете, щоб ваш сайт видавався. Воно називається як семантичне ядро. Так? І як тільки ви починаєте співпрацювати, то агенція, партнер, вона завантажує всі ваші ці ключові запити в свій парсер, який вони використовують, і постійно буде перевіряти динаміку позицій. Тож звітувати вам потрібно не тільки по показникам, а ще по зростанню або по втрачанню позицій по кожному показнику. І також запитайте обов'язково кількість відвідувань сайту в розрізі сторінок та параметрів. Наприклад, якщо вам дають, у вас прекрасний трафік на сайті, дуже велика кількість відвідувань, але у вас немає продажів, вам треба саме цей звіт про кількість відвідувань в розрізі сторінок та параметрів. Справа в тому, що могла дуже класно зайти в просування якась сторінка блогу, а ваша сторінка з послугами не видається. То в цьому випадку ви залучаєте трафік інформаційний, але який не конвертується. А вам дуже важливо мати релевантний трафік, якісний, саме по ключовим запитам, які є комерційними. Добре? Так, тут все зрозуміло. Що зазвичай має робити SEO-агенція, як робити задачі? Я вже вам сказала, що вони мають парсити позиції, вони це постійно мають робити, давати вам такі звіти, ви там будете бачити, що зростає, яка частина запитів знаходиться в топ-3, в топ-10, в топ-5. Так? І вони мають вам робити такий звіт по позиціях та ключовим запитам. Звіт з розміщення та закупівлі посилань – це всім відомий, це не секрет, всім відомий, що для того, щоб просунути сайт, всі треба закупати посилання або якісь статті на зовнішніх просунутих платформах, щоб збільшувати той посилковий профіль кампанії. Тож ви можете запитати звіт про розміщення закупівель та посилань. Зазвичай агенція просить на закупівлю посилань окремий бюджет. Роботи з розширення семантики. Якщо ви узгодили певне семантичне ядро, яке просувається, і ви бачите позитивну динаміку, щоб масштабувати цей канал, ви можете домовлятися про розширення тематики, де як можна посилити і залучити більше трафіку, які можливо зробити статичні страниці з фільтрації, може якісь додати запити з гео-прив'язкою, може якийсь новий товар, якісь нові направлення, все для того, щоб залучити більше органічного трафіку на ваш сайт. Тобто роботи з розширення семантики. Звіт про розміщення текстів на сайті – це якщо, тут я більше маю на увазі тексти, які допомагають просуванню
Тож ваш сайт має мати SEO-тексти, здебільшого, які також позитивно впливають на SEO-просування. Ну і обов'язково для того, щоб ефективно просувати сайт, да, SEO-просування, наш сайт має відповідати вимогам Google, їх більше 200. І він технічно має відповідати. Швидкість завантаження сайту, доступність певних сторінок, чи працюють всі посилання. І компанія має постійно перевіряти, чи все гаразд з сайтом з точки зору техніки. Тож, от такі роботи вони можуть виконувати і вам по ним звітувати. Контекстна реклама. Пошукова реклама в Гуглі і також реклама в Ютубі. Окрім таких самих показників, да, які були в цій піраміді, ви можете що ще додатково їх попросити вам показати. Це покази реклами. Скільки разів була показана ваша реклама. І також з тим, скільки коштував показ цієї реклами. CPM – це такий показник, який розшифровується як cost per milli, його використовують, він розшифровується як вартість однієї тисячі показів. Тож, якщо ви просите їх якісь показники, також для власного контролю, для власної аналітики, ви можете запитати покази та вартість тисячі таких показів в розрізі різних рекламних кампаній. Ще один окремий показник, який ви можете попросити, що стосується рекламних звітів, це охоплення. Чим відрізняються покази від охоплення? Покази – це скільки разів була показана ваша реклама. Охоплення – це скільки користувачів, унікальних користувачів з вашої цільової аудиторії охопили ця реклама. Тож ви маєте дізнатись, скільки людей побачила вашу рекламу. Покази – це скільки разів була показана, а охоплення – скільки людей. Далі ви можете запитати кількість кліків та CTR. Скільки разів натиснули на вашу рекламу? Так? Скільки відвідувань сайту – це одне, а скільки разів натиснули? Справа в тому, що натискань буде значно більше, ніж відвідувань. Іноді значно, іноді незначно. Наприклад, якщо ви бачите дуже багато кліків і дуже мало відвідувань сайту, що це може бути? Можливо, ваш сайт дуже довго завантажується. І люди не чекають, не можуть дочекатися завантаження, тож вони клікають, натискають на вашу рекламу, але не можуть дочекатися завантаження сторінки. Тож ви можете аналізувати це і отримати інформацію. Також кілька слів про CTR. Що це таке? Це коефіцієнт клікабельності. Чим вище він, тим краще. Що він показує? Це кліки, поділені на покази. І він показує нам, скільки людей натиснули на рекламу з тих, хто побачив. Тож, якщо в нас є CTR 1%, то це означає 100 побачили, наприклад, і один натиснув. Або там 200 побачили. Та? Чим вищий CTR, тим краще. Наприклад, ви аналізуєте, які банери, креативи краще зайшли. В одній рекламної кампанії ви бачите креативи, там, де з вашим керівником, і він щось там розповідає, CTR 3, а просто такий банер з анімацією 0,4. Ви розумієте, що ваш керівник на банері сподобався в кілька разів більше. Тож треба робити банери, наприклад, за обличчям керівника. Ну, це просто я як приклад. Які роботи? Які роботи, по яким роботам буде звітувати компанія-партнер? Розробка рекламного плану стратегії та медіаплан. Вони мають вам запропонувати такий план. Це не обов'язково, там будуть 100 аркушів презентації, це може бути табличка, але дуже змістовна. Які бюджети, на які аудиторії, які креативи ми тестуємо, на які сторінки ми ведемо, з якими посилами, з якими заголовками. Тож ви маєте мати таку табличку. Налаштування та запуск нових рекламних кампаній. Є якийсь сталий кабінет з рекламними кампаніями, ви можете постійно щось спробувати, тестувати нові, тож це також запуск якихось нових, це також робота. Це не означає, що кампанія має кожен місяць запускати 5 нових реклам, зупиняти попередні, запускати нові. Будь ласка, до цього не прив'язуйтесь, бо трішечки це
Це не просто неправильно. Іноді буває, що це може нас шкодити. Є рекламні кампанії, які довгі. Вони будуть, чим довше вони будуть працювати, тим вони краще навчаються. Тобто не змушуйте кампанію. От якщо ми прописали, що в нас 5-10 рекламних кампаній, то, будь ласка, зупиніть попередні, зробіть нові, бо ви нам так обіцяли. Ні, деякі кампанії будуть безперервно працювати. І це так треба. Да? Робота з мінус-словами. Якщо ви компанія, яка пропонує будівництво приватних будинків, так? І один з ваших ключових запитів пошукової реклами – будівництво приватних будинків. Постійно треба мінусувати нерелевантні запити, щоб ваша реклама не показувалася по таким запитам, як будівництво приватних будинків без грошей. Або безплатно, або будівництво приватних будинків своїми руками, власноруч. Тобто постійно фахівець має мінусувати безплатно своїми руками, хочу зробити сам, найгірші компанії або щось таке. Да? І він аналізує, за якими ключовими запитами залучався трафік і має мінусувати те, що не є релевантним. І воно чим довше, воно чим цістіше, частіше буде оця рекламна кампанія. Ну і обов'язково аналіз ефективності. Я бачу, що ми вже добігаємо кінця. Будь ласка, ще трішечки і вже будемо розмовляти. Що стосується SMM-просування, вже я анонсувала, що це моє улюблене. Це одночасно і правда, і це трішечки іронія. Дуже важкий канал для просування, дуже багато роботи, недооцінений, тому що, наприклад, Google реклама, її запускають і одразу отримують замовлення ліди продажі. SEO-просування. Здебільшого ніхто в цьому не розуміє. SEO-шники щось роблять, дають звіти, там трафік нібито зростає, все супер. Але в SMM розуміють всі. Правильно? Ну всі ж вміють пости робити. Тож претензій до цього каналу дуже багато. І головна претензія, що не завжди SMM продає. Але тут треба бути відвертими. Він не мусить продавати у всіх тематиках. Іноді він працює з репутацією, з популяризацією, з лояльністю і буде давати не так багато продажів. Або буде виходити на якусь рентабельність тільки з часом. Ну так, там висока конкуренція. Всі ж вміють робити SMM і всі роблять. Так? Все залежить від тематики. І не завжди SMM буде продавати. І це не означає, що цей інструмент не працює. Він просто виконує, закриває інші функції. Тож до обов'язкових показників я ще додала такі специфічні, які будуть свідчити про розвиток спільнот. Да? Якщо ви там просуваєте сторінки, Instagram-аккаунти, YouTube, так? То в цьому випадку кількість підписників, охоплення, покази, той самий клік і CTR, це коефіцієнт клікабельності, да, натискань, кількість взаємодії з постами, вподобайки, коментарі, натискання, кількість нових листувань, якщо ви хочете залучати потенційних клієнтів у Директ, да, або в месенджер, і також кількість переглядів відео, рілс, сторісів і кількість лідів. Бо, наприклад, в соціальних мережах можна запускати таргетовану рекламу на залучення лідів одразу в мета, не відводячи потенційного клієнта на сайт, а одразу отримувати ліди в мет. Тож, треба аналізувати, ну я хочу попередити, що цей канал надзвичайно надскладний. Він спочатку здається дуже легким, зрозумілим, інтуїтивно зрозумілим, але це не так. Дуже багато роботи, щоб робити якісний SMM, потрібно дуже багато креативної роботи, дуже багато робити контенту, писати текстів. Ця робота, яку не можна зупиняти, да? Недостатньо написати один пост на тиждень. Ну, в більшості тематик є ті, хто можуть один раз на тиждень, і це буде нормально. Але якщо у вас конкурентна тематика в соціальних мережах, ви мусите робити більш часті пости, пробувати різні формати. Ну, зараз такий рівень контенту в соціальних мережах, щоб його створити, там всі ці контент-мейкери, вони трішечки Спілберг. І після цього, коли бере звіт власних бізнесу та інтернет-маркетолог, вони розуміють, що немає продажів. Що зробити? Скасувати SMM. Ні, так не треба робити. Можливо, передивитися і проаналізувати, як він мусить працювати. Тут кілька
того, до чого прив'язуватись. Знаєте, справа в тому, що якщо певний канал показує себе добре, наприклад, контекстна реклама, SEO, SMM, зазвичай на показниках зупиняться. Ну, класні показники, ми отримали дуже багато продажів, все супер. І от в цю частину звітування по роботам ніхто не йде. Да? Туди більше дивляться, якщо щось не так. Да? А що ви зробили? Бо результати не дуже. Давайте хоч покажіть, що ви зробили. То в цьому випадку ви, вам треба дивитись, що було зроблено. Ну і всю цю інформацію, всі ці показники, KPI, їх збирає аналітик. Це також дуже важлива особистість в компанії або на аутсорсингу, яка дозволяє інтегрувати всі дані, всі потоки трафіку в єдиний звіт. Хтось використовує для цього Google Analytics, хтось Google Analytics CRM-систему, хтось використовує звіти, і дуже раджу вам цей інструмент, це Looker Studio. Якщо ви не знаєте про цей інструмент, напишіть мені, я кілька слів про нього скажу. Дуже цікавий інструмент інтерактивних звітів в Looker Studio. Ви домовляєтесь з аналітиком, а також визначаєте ваші цілі, де ви будете зводити остаточні дані. Так? Варіанти є, вони на різний бюджет. Ці варіанти є дуже дорогі рішення щодо консолідування і зведення аналітики. Є більш дешеві, є посередині якісь компромісні. Але основна мета ваша з аналітиком – тепер всі ці інструменти зібрати разом і отримати в розрізі каналів. Так? Тож вам буде допомагати в цьому аналітик. Якщо він зможе налаштувати інтеграцію даних з різних систем, він робить це самостійно. Наприклад, все, що відноситься до Гугла, воно робиться за допомогою аналітика нормально, тому що це все одна родина. А, наприклад, дані з мети іноді важко інтегрувати в звіти по аналітики або в CRM-систему, тож треба додаткові конектори. Або виставляється технічне завдання на програміста. Ну і він допомагає та формує фінальні звіти для маркетолога та власника бізнесу. Дуже важливо, розробляє єдину структуру розмітки UTM параметрами. Також напишіть мені, якщо ви не дуже розумієте, що в цьому реченні, я поясню, бо це надважливо, щоб була єдина система маркування посилань з різних каналів. Тільки в цьому випадку все в звітах складеться правильно. Якщо немає єдиної системи, то ви не зможете зібрати той пазл разом. Я зараз кажу про єдину структуру розмітки посилань UTM параметрами. І її може розробити як сам аналітик, як маркетолог, але треба розуміти, що це таке. Якщо буде дуже багато запитань по UTM параметрам, то, можливо, я вам після сьогоднішньої лекції як зроблю якусь добірку, щоб краще в цьому розібратись. І коли всі ці роботи проведені, якщо зроблено правильно, то наприкінці місяця може маркетолог отримати такий гарний яскравий звіт, який буде показувати, скільки користувачів на сайті, скільки нових, скільки було конверсій, скільки з цих конверсій було лідів, скільки кліків, все в розрізі рекламних кампаній. Тож, за умови зваженої роботи, за умови відстеження, ви зможете отримати такий якісний звіт. Ну, він може бути кілька аркушів, все, що ви хочете, це такі дані вже для маркетолога. Цей звіт зроблений в Looker Studio. Це безплатний інструмент від Google для візуалізації даних і подавання звітів. Він також інтерактивний. Ви тут можете, ну, на цьому це слайд, це скріншот, не пробуйте тут. Тут він не інтерактивний. Ви можете, наприклад, натиснути на дати, поміняти, і він перебудовується. Бо інтеграція даних тут, там налаштована аналітиком, або ви власноручно влаштували, і воно буде підтягувати дані за різний період. Можна такі красиві звіти будувати. Ну і після цього ви вже зможете таку ітогову табличку надати власнику бізнесу, де вас все дає продажі, і ви знаєте, скільки коштує лід, також продаж з кожного каналу. Оце має бути результатом вдалої співпраці. Все. І це все, що я вам хотіла розповісти.
І також я вам дякую за увагу. Зараз будемо говорити просто кілька слів. Дивіться, праворуч ви отримаєте цю лекцію. Праворуч, як такий бонус, ми з командою проробили дуже цікаву табличку. Якщо ви не проти, я її виведу сюди. Це розрахунок ефективності інтернет-маркетингу. Тут є сукупні показники. І тут є в розрізі кожних каналів. Це така як модель, якщо ви починаєте новий бізнес, і ви можете прорахувати укупність, потенційну укупність вашого маркетингу. Дуже цікавий такий наші наработки. Я хочу з вами поділитися, але прошу не викладати це вільний доступ. Це інформація тільки для вас, для маркетологів. Да? Тож, якщо ви не знаєте, яка може бути окупність у вашого бізнесу, тут такі середні показники, може бути гірше, може бути краще, але це дозволяє подивитися, як в середньому, в який термін будуть окупатись, коли ви будете виходити на ефективність по різним інструментам. Це перший можна подивитись. Так, і ще один я підготувала для вас – безпека бренду в SMM. Так, тут Meta та TikTok. Я хочу, щоб у вас була така інформація щодо, які ви як маркетолог маєте мати доступи до ваших ресурсів в Meta і чому. І як краще – з бізнес-менеджером чи напряму. Тут все прописано, ви можете це почитати, і я сподіваюся, що це буде вам корисно. Я сподіваюся, що у вас так вже є. Якщо ні, ви мусите запросити для себе, можливо, інший доступ, так? Ну, і я думаю, що вам буде цікаво. Я на своєму каналі, в мене є телеграм-канал, раджу вам підписатись, якщо вам цікаво. Це канал про SMM та маркетинг, там 7 тисяч підписників вже є. І я там роблю з командою корисні добірки щодо маркетингу та SMM. І є дуже класна добірка про Looker Studio. Це саме дуже класний інструмент, він безплатний. Ладно, не буду відкривати її. Він безплатний щодо того, до створення звітів. Тож, треба трішечки навчитися, як з ним працювати, там, але він інтуїтивно зрозумілий. Якщо ви подивитесь відео уроки, ви зможете просто нереально класні, візуально наглядні звіти робити, які будуть допомагати вам і вашій команді робити ваш маркетинг більш ефективним. Дякую за увагу і очікую ваших запитань. Так, пані Ірино, дуже дякуємо за вашу експертність, дуже цікаво, дуже багато нового почули. Колеги, чи маєте запитання? Можете включатися? Добрий день. Вікторія, менеджер з персоналу, не зовсім маркетолог, менеджер з персоналу компанії «Скані Україна». Хотілося повернутися до початку вашої презентації, там, де ви презентували позиції in-house versus outsource. І ви там написали в першому рядку маркетолог, кома, digital маркетолог. Якщо, наприклад, ну, з вашого досвіду є обмеження, так скажемо, в розширенні персоналу, чи може маркетолог all, ну, як так, така термінологія, all-round маркетолог замінити діджитал-маркетолога, ну, віддати якісь там функції на аутсорс, або ці дві позиції потрібні, на вашу думку, окремо? Вікторія, дякую за запитання. Цікаве запитання. Дивіться, це залежить від компанії. Якщо основний напрямок у вас – це саме онлайн, ну, наприклад, у вас інтернет-магазин, то тут я би краще взяла просто інтернет-маркетолога. Тут, можливо, я, ну, інтернет-маркетолог, він вже зазвичай знає якийсь класичний маркетинг, так? Позиція, взагалі, маркетолога, вона об'єднує, він як делегує частину онлайну, ні,
він делегує цілком онлайн-маркетологу і більше займається офлайном, репутацією. Але якщо ваш бізнес пов'язаний і база його є онлайном, то я б тоді взяла онлайн-маркетолога. Нехай він трішечки гірше буде розумітися на офлайні та на дизайні, на піарі, але краще буде розуміти важливість, наприклад, того, що важливість просування SEO і як працюють робити ці аналітичні звіти, то я б краще його взяла. Якщо ваш маркетинг переважно це офлайни, то тут я би краще взяла просто маркетолога, ніж діджитал. Може посідати, може об'єднувати позиції. Дуже часто я таке бачу. Але коли бізнес великий, то тут буде страждати маркетинг, бо одна людина, один фахівець буде. Це буде розривати його. Тож зі зростанням, зі збільшенням бізнесу треба буде брати двох. А на початку може легко Дякую. Поєднувати. Дякую, дякую. Прошу. Так, Кирино, дуже дякую. Ми часто, в принципі, стикаємось так з вакансіями, де маркетолог має об'єднувати такі функції, як дизайнер, так, працювати в якихось каналах різних. Також там проводити заходи та бути SEO, просувати канали, писати тексти. Тобто це дуже велике навантаження, і, звісно, маркетолог не може виконувати ці всі функції, тому було б чудово якось нашим так роботодавцям, які на українському ринку, пояснювати, що це ціла команда, тобто має виконувати, Так. А не одна людина, бо це дуже велике навантаження. Так, і саме головне, ви дуже правильно сказали, але саме головне, що якщо маркетолог починає займатися рутиною та починає робити банери, то він не виконує свою головну функцію. Він не перевіряє, не аналізує ефективність і він не працює стратегічно. Тож такий маркетинг не буде масштабуватись правильно. І треба розуміти. І дивіться, маркетолог – це така унікальна людина, яка може зробити все, що завгодно, і знає все краще за всіх, але вона не робить. Вона тільки контролить, і її задача – налаштувати це так, щоб тексти не довелось переписувати. Це дуже складно. Це дуже складно. Дуже класно, коли маркетолог – він перфекціоніст, але тут треба баланс між перфекціонізмом та делегуванням. Не може робити банери або SEO, трішечки SEO, трішечки, а ще я вебінар налаштую вам, як в Google Meet, і все буде. Тож це можливо допустимо, якщо у вас маленький бізнес. Але зазвичай такий бізнес не буде масштабуватися. Задачі в маркетолога інше. Добре, так. Чи є Так, запитання? дякуємо. Влади. Так, дякую, Ірина, за вашу цікаву розповідь. Доклад ваш слухав. Було цікаво. Хочу для колег ще сказати, в принципі, по підбору підрядників таку відмітити фішку, що в принципі сучасні інструменти Гугла, Мети дозволяють доносити там максимально цільово таргетуватися на ту клієнтську групу, яка нас цікавить. Проблема наразі всіх команд стоїть в креативах, які ми показуємо клієнтам потенційним. Тому цей основний меседж, він все одно лишається на внутрішній команді. Або треба шукати фул агентство повного циклу, який вам розробить стратегію, там стратегію всіх меседжів, всі ці верхні, низькі рівні комунікації. Або треба брати собі команду, щоб вона формувала вам ваші креативні компанії всередині компанії, і віддавали вже донесення цих меседжів на аутсорс, на компанії такого типу, які там розміщують, скажімо так, медійні ці байери і все решта, медійний баїнг там і трансляція в діджиталі всіх меседжів, які компанія хоче донести до.
Так, Владислав. свого досвіду, да, хочу поділитися, що також у нас B2B, у нас сервісні послуги. Часто Влади, ви компанію, то пропадаєте? пропадаю, вибачаюсь, проблеми з інтернетом. Зараз є, чути мене? Так, чутно, чутно. Да, тому повністю передати все на аутсорс не виходить. Треба мати креативщиків в своїй команді, щоб вони плюс-мінус генерували контент, а вже партнер по рекламі його доносив до цільової аудиторії, яку ми йому зазначимо. Це в мене, в принципі, все. Ще раз дякую. Дякую всім, хто доєднався. Тому бажаю всім гарного дня, продуктивного. У мене все. Всім Ще раз дякую. дякую за Можливо, залишилось увагу і питання, будемо. так? Чи перепитаємо аудиторію нашу? Я думаю, ви покрили всі питання. Дуже дякуємо за ваші матеріали, які ви надаєте. Ми також поділимося з усіма учасниками записом та презентацією. Дякуємо, пані Ірині. Вам також дякую за запрошення. Була рада бути з вами. Всім гарного дня. Гарного дня, до побачення. Дякую взаємно.